твоя енергія на нулю, і ти відчуваєш себе повною какашкою, тому це відео іменно для тебе. Все найкраще в своєму роді, природні енергетик, просто зробить з вас просто супер машину, супер бджілку, які іще до того є корисним. В ньому знаходиться близько 250 мікро-макроелементів, вітаміни, амінокислоти, все, що потрібно для тебе і для твоєї заряду енергії. Це number one. І, друзі, як ми будемо його їсти? Беремо одну ложечку і розсмоктуємо в роті. Розсмоктали, пройшло 2-3 хвилинки, беремо ще одну ложечку і починаємо знову розсмоктувати. Друзі, відчуєте ви прилив енергії просто миттєво. І, до речі, в тих, кого є проблеми з бананчиком, він може підвести у відповідальну мить. Це засіб просто для вас number one. Ніяка Віагра навіть і близько не стоїть. Тому користуйтеся і повірте, воно вам допоможе. Ну, це не від мене, звісно, залежить, але повірте, це буде саме топ для вас. Ну і, звичайно ж, куди ж без нашої гвоздички. Гвоздичка, вона дуже корисна, це найкращий антиоксидант, який очищає рот від різних бактерій, зробить ваш подих дуже приємним, свіжим і користуйтеся цим всіми 2 лайфхаками, які я вам дав. Тому, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, там є дуже-дуже багато цікавої інформації. Ну, відкриємо ми, звичайно, після 1000 підписчиків. Всім пока-пока.